Добрий день! Ви на каналі Ніна From Київ. Сьогодні я запрошую вас до себе, до мого саду. Весняні роботи продовжуються і я покажу вам простий варіант, як з найпростіших матеріалів власноруч можна зробити садову доріжку. Вона прикрасить вашу ділянку, зробить її затишною, більш привабливішою і доглянутою. В відео є декілька порад щодо вирощування півонії, маргариток, бугенвілії. Я розкажу та покажу, як обрізати вейгелу. Сьогодні мені доведеться провести невеличку роботу. Я давно мріяла переробити цю ділянку в саду. Я вже розказувала раніше, що ділянка навколо мого будинку поділена на такі клумби. Візуально я розбиваю ландшафт на секції з доріжками. І таким чином роблю секції більш доглянутими, привабливими і затишними. Цю доріжку я викладала вже років 10 по тому, і за цей час рослини підросли. Раніше я планувала вихід біля туї, і зараз тут вже пройти, бачите, неможливо. Тому я вирішила перенаправити доріжку в інше місце. Та й вона вже виглядає неохайно, повилазив бордюр, бордюрна стрічка. До того ж, вона ще й не жорстка і не тримає форму, робиться такою хвилястою. Це мені зовсім не подобається. Починаю демонтувати цю стрічку. І дивіться, тут раніше був прохід. Бачите, як вузько тепер? Вийняла цю бордюрну стрічку. І тепер планую далі. Ось вона не тримає форму і робиться такою покрученою. Звісно, я ще десь її буду використовувати. Можна відсікати якісь рослини, щоб вони не лізли. Тепер для того, щоб відокремити рівну секцію вздовж доріжки, я буду використовувати цю бордюрну стрічку. Вона має зверху трубку. Ця трубка додасть жорсткості бордюру. А взагалі-то вона ще й може використовуватися, щоб завести крапельний полив на грядку. Цей бордюр досить простий в монтажі, гнучкий і заявлено, що з захистом від сонячних променів. Одразу скажу, що дуже приваблива на нього знижка зараз в епіцентрі. На розетці, до речі, такий бордюр дорожче. І ще додам, в комплекті додається 2 такі трубочки і розкажу для чого. Це якщо ви захочете розмежувати бордюром, скажімо, на газоні замкнені округлі секції, то саме така трубка знадобиться для скріплення кругів. Для скріплення круга. Тут можна зробити буде 2 таких круги. Зараз я покажу, як це робиться. Припустимо, 2 частини треба скріпити і замкнути коло. Трубка, яка додана, вона майже того ж діаметру, що й трубка на стрічці. Завести її туди тяжко. Для цього потрібно шматочок цієї трубки розрізати вздовж. Тоді вона під натиском зімкнеться і діаметр стане вужчим. І він чудово зайде в діаметр трубки з одного краю і з іншого. І таким чином замкнеться коло цієї стрічки. А вже рівні краї стрічки просто скріпити степлером і замкнути коло. Треба спланувати лінію розмежування. Зараз я визначаюсь, якою буде зовнішній вигляд доріжки. Насамперед мені потрібно розмітити вигин доріжки, там, де я буду викладати бордюр. І для цього я використовую кілки з гілок. До них прив'язала мотузки і так визначаюсь з формою вигину. Тепер вздовж мотузки прокопую канаву. Зручно це робити маленькою лопаткою. Бордюрна стрічка буде окантовувати цю доріжку з одної сторони. І пластиковий садовий бордюр ідеально для цього підійде. Вздовж старої доріжки в мене росли хризантеми. Тепер мені треба їх викопати і пересадити вище. Тобто за бордюрною стрічкою вони тепер будуть рости. Хризантеми, до речі, дуже полюбляють, коли їх пересаджують кожної весни.
навіть, ви знаєте, їх потрібно пересаджувати. Одного разу ви помітите, що ваші хризантеми, котрі ви давно не пересаджували, взяли і зникли. Вони люблять, коли їх пересаджують. І зараз весною саме час, коли це можна зробити. Вони гарно приймаються і кущ буде ще більшим. Тобто мені зараз звідсіля треба пересадити туди. Для цього я звільняю, тут буде доріжка, і вони вже заважають. Хризантеми будуть у мене з цієї сторони і з цієї. Зараз буду їх садити. Трошки розподіляю кущ, а можливо і так гуртом все посаджу. Стрічку вспіли вкласти і пішов дощ. Тепер земля, ґрунт трошки вляжеться. І ще можна буде покоригувати. Тепер тут грязючка, треба дочекатися, мабуть, що воно трошки підсохло. Почала викладати доріжку і все одно пішов дощ. Хоча саме під таку погоду дуже класно викладати рівно. Ну, це ж зовсім інша справа. Зовсім інший вигляд тепер має ця грядочка. І буде місце квітнути хризантемом. Без ніякого рівню. І в мене виходить досить рівненько. Нормально. І тепер примули лишились трошки поодаль від цієї дорожки. Маю надію, що саме цей сорт примул чудово розростається і вона, можливо, підійде сюди ростками. Тут у неї вільно і вона лізе там, де вільно. Дуже подобається мені, коли примула, ось ця примула підходить до доріжки, от саме так. Якщо цього не трапиться, то після квітіння цієї примули я, звісно, зможу її пересадити ближче до доріжки, до нової доріжки. Стара доріжка виходила отак от прямо між туєю і аркою. І, звичайно, тоді тут була повноцінна широка доріжка, але туя розрослася, тут проходу вже зовсім мало стало. І я вирішила цю доріжку перенаправити трошки в бік, змінити так от ландшафт тут, в цьому місці. І, звичайно, при нагоді вирішила ще змінити цю бордюрну стрічку. Змінила на більш жорстку. Вона тримає форму краще, ну, красивіше тепер буде. Не оминайте увагою маргаритку. Може здаватися, що ця квітка занадто проста, але цей сорт якраз невибагливий, чудово переносить зиму. Я раніше вже намагалась висаджувати більш яскраві, красиві сорти, махрові сорти маргаритки, різних форм, забарвлень, але згодом вони все ж таки зникали. Скоріш за все, вони розраховані на 2 роки життя або вимерзали. А цей сорт чудово тримається. Я навіть вважаю, що чим простіше сорт маргаритки, тим він більш невибагливий. І квітує все літо. Зараз вона тільки починає квітнути. Коли відквітає, я зрізаю квіточки. І через деякий час вона знову починає квітіння. Саме цю маргаритку мені привезла з Німеччини кума. Там вона росте серед газонної трави. І її разом з травою косять. В них такі галявини, великі галявини, усіяні саме такою квіточкою. Вони можуть утворювати килими квітіння.
Маргаритка має такий скупчений кущик, і за рахунок цього в неї є така цікава властивість. Вона глушить всі бур'яни саме через свою скупченість. Да, біля маргаритки не можна прикопувати сухе листя. Може розвинутися грибок квітки. І сьогодні я продовжую викладати доріжку, треба мені закінчити цей куточок. І дивіться, за цей час, це пройшло 3 дні, як все піднялось. Все таке зелене, вже прийнялося, все, що я пересаджувала. Це дуже гарний час саме пересаджувати, влаштовувати. І саме зараз вони дуже чудово приймаються. І це робити можна тільки до червня. З червня рослини з відкритою кореневою системою не приживаються. Стрічку вкладаю максимально вертикально, потім засипаю ґрунтом і ще тут дуже ретельно отак от приминаю. В цих місцях треба обов'язково дуже зам'яти. Це я просто знаю, щоб не вимивалось потім. І отак от я її приминаю. Якраз був дощ, і стрічка саме чудово туди втягнулась. І тільки потім вже я вирівнюю цей ґрунт, досипаю і викладаю камінчики. Дивіться, бачите? Оце все мені треба викласти. Там, де нерівно, я ще його коригую і викладаю. Цю стрічку, щоб вона була максимально рівненька. І перекласти камінчики доріжку. Так, утрамбовую це місце, де буде камінчик, навіть приминаю, щоб потім цей камінчик не гуляв. І викладаю, підбираючи. І так виклала вже всю доріжку. Це останній був камінчик. Ну і взагалі, мені дуже подобаються доріжки. Я люблю підійти до грядки і не забруднити взуття. І отак от вийшло. Оновлена така доріжка. Ґрунт, до речі, тут я вирівняла. Він у мене за роки піднявся. Тут піднявся. Треба буде зрівняти. І тут я вже його вирівняла. І виходить така широка доріжка, це зручно. Мені дуже подобається, коли вільно можна ходити, хоча в мене є й маленькі доріжки, там, де не потрібно. Тут ми часто ходимо. До речі, тут можна ставити буде шезлонг і відпочивати під деревом. А це персик. І він же теж квітне. Дивіться. І квітне. Обрізаю персик я по квіточкам. Коли персик квітне, тоді я його і обрізаю. Дуже шкода різати такі гілочки. Дуже гарні були врожаї. Шкода, що він перехворів. Для персика головне не допускати, щоб він вгору ріс. Не допускати. Його треба постійно обрізати. Перехворів. Тут мало гілочок. Нічого, відновиться. Дуже зручно мити таку доріжку. Вичищаю її.
Зараз висохне і буде просто як новенька. Чим ще зручна така доріжка? Коли мені набридне саме тут прохід, я зможу завжди підняти це каміння і перекласти доріжку в іншому місці. Вона не капітальна і можна перекласти. І взагалі прикраса саду. І бордюрною стрічкою я дуже задоволена. Лишилось ще шматочок і ще в іншому місці мені треба перекласти. На цій грядці в мене теж бордюри. Дивіться, як він пішов хвилею. Звичайно, я його теж буду демонтувати. І проложу тут доріжку. Взагалі у мене всюди доріжки. Вони такі більш природні, між кущами. До речі, ви знаєте, що дуже корисні нюхові тренування. От просто гуляєте, все нюхайте. І такі тренування покращують і відновлюють нервові клітини, покращують пам'ять. Який аромат. Гіацинти пахнуть. Додам ще нарцисів і такий букет. Зараз поставлю в вазочку. Не просто нюхайте, а постійно принюхуйтесь, це дуже корисно. Тут в мене росте вейгела, вже зрізала гілочки, котрі треба прибрати, і зараз вирішила показати все ж таки, що зрізати з вейгели. От такі гілочки, дивіться, ви їх впізнаєте на кущі, вони мають такі от залишки квітіння. Ці гілочки я вирізаю. На цих гілках вейгела вже не буде квітнути. На цих гілках будуть з'являтися тільки листочки. Якщо ви хочете, щоб ваш кущ був із листочками, із квіточками, то можете їх лишити. Я завжди вирізаю і лишаю гілки, на котрих будуть тільки квіточки. Вони отак от розташовані, їх можна впізнати. А ті гілки, котрі я вирізаю, вони мають отакий вигляд. В тому році тут були квітки. Гілочки, котрі в цьому році будуть квітнути, вони отак от виглядають. Вони утворюють такі пари листочків. І саме тут будуть квіточки. І можете придивитися, на гілочках, котрі я зрізала, вони теж в тому році мали такі пари листочків. І на них були квіточки. Саме це я і зрізаю. І лишаю тільки гілки, котрі будуть квітнути. Що саме зараз треба зробити з півонією, звичайною півонією. Ви, мабуть, бачили, що півонія під тяжінням квітки, шапки квітки, схиляється, починає. Так от саме зараз треба внести під півонію дерев'яний попіл, для того, щоб гілочки набралися сили і стали більш пружними і сильними. Під півонію насипаємо попіл. Тепер опори. В мене такі звичайні опори. Вони продаються в відділах садівництва, в торгових центрах, в епіцентрі є, в Леруа Мерлен. Дивіться, вони продаються з 3 такими кольцями для підтримки. Але з мого досвіду я вже знаю, що це зайве. Достатньо 1 кільця, тому я докупила палки і розчепила. В мене з'явилося більше опор. На кожній опорі в мене 1 кільце, а продаються з 3-4 кільцями. Саме зараз я буду їх вже чіпляти. Півонія вже отак от підросла. Я не буду чекати, щоб
півонія вже лягла і не можна буде туди завести. Коли я починаю на більш підрощену півонію ставити опору, я обов'язково декілька гілочок зламаю. Тому я зараз заздалегідь вже ставлю таку опору на звичайні півонії. Зараз набагато легше завести сюди цю опору. Я вже знаю, що для півоній це найзручніша опора. Вона досить добре тримає кущ. Звичайно, встановлюю трошки, щоб підтримка була і не лягала півонія на мою доріжку. Тобто я трошки всередину ставлю і буду заводити сюди кущ. Спускаю отак от потрошку і заводжу кущ. Спочатку півонія буде триматися на цьому рівні. Зараз я всі гілочки сюди заведу. І потім, коли вона буде підростати, я буду підіймати це коло вище, і вона буде триматися повністю. А ось, до речі, тля. Вона сидить на туї, але я знаю, що вона робить з трояндами. І обов'язково зараз треба обробити троянди, поприскати, і це я буду робити вже завтра. Ця ділянка в мене розташована поруч з парковкою. І тут на опорі шикарна така троянда. Цю троянду я маю з маленького живця. Як я це робила, в мене на каналі є відео. Кому цікаво, можете подивитись. Дивіться, як вона розрослась і квітне, заповнює майже весь простір. І цього року я навіть пущу на паркан частину. Нехай ще й на вулиці квітне. Тут її дуже багато. За цією опорою в мене встановлений бак з водою. І саме з нього поступає вода на полив. Прокладена крапельна стрічка, і так дуже зручно доглядати за цією ділянкою подовженою. До того ж, троянда дуже любить вчасний полив. Я вже помітила, що коли троянду вчасно поливати, тля на ній не так скоро з'явиться. Я вже раніше казала, що мені дуже подобаються рослини в горщиках. В цьому горщику, як ви бачите, є заглиблення, і деякий час я його не вирівнюю. Очікую, щоб насіявся алісіум. Це заглиблення в мене для того, щоб посадити бугенвілію. Це якраз той випадок, коли хочеться принести собі в двір Єгипет, Турцію. Це коли нема можливості зараз поїхати на море, зараз не до відпочинку. І у дворі я створюю собі настрій. Ця квітка є спогадом для мене про відпочинок, скажімо, в Єгипті. Там обсаджена майже всі тераси, балкони. Думаю, всім знайоме квітіння бугенвілії. Сюди і я висаджу квітучу рослину разом з горщиком. А вірніше просто вставлю. На зиму я його звідсіля виймаю, разом з горщиком заношу додому. Чудово вона перезимувала, і як тільки я буду впевнена, що не буде нічних заморозків, я її сюди знову ж таки вставлю, посаджу. А зараз по краям я чекаю, щоб зійшов алісіум. Тут дуже багато насіння насіялося з того року, а та розсада, що зійшла всередині, просто з ґрунтом переношу на свою клумбу. Разом з ґрунтом. В минулому році, коли я висаджувала бугенвілію, я навколо посадила алісіум. Бугенвілія прагне витягуватися вгору і оголює свій стовбур. Тому це місце я якраз заповнювала алісіумом. А зараз він чудово насіявся в горщику. В мене є підписники, котрі захотіли деревовидну півонію. Я вже відсадила її в горщики, але не можу з вами зв'язатися. Дівчата, пишіть мені в Інстаграм або в Фейсбук. І обов'язково вам її перешлю. Цього року дуже швидко все розпускається, квітне і просто не встигаю. В садочку зелено, затишно, тепло.
Це ще один сорт примул. А це примули, котрі я висаджую по бордюрам. Я вже казала, що висаджую в ряд різної стиглості примули, тобто рання примула відквітає, а пізня, дивіться, та, що ближче до бордюру, вже знову починає квітіння. Таким чином, я вздовж бордюру довгий час отримую такий прикрашений квітучий край доріжки. А це квітне вже слива. І дуже рясно. Все розквітає. Незабаром вже і яблуня почне квітнути. Дуже швидко. Почали вже квітнути перші тюльпанчики. Це бахромчасті, оторочені такі. Жовті. Червоні. А це тріумф тюльпан. Ще в мене на підході сортові тюльпани, піоновидні, махрові, різні кольори. І подивіться, як чудово квітне примула. Це примула, котру я вирощувала з насіння. Різнокольорова примула. Невибаглива і витримує приморозки. Нічим я її не вкриваю на зиму. Чудово просто. Взагалі-то примула – це одна з перших квіточок, котрі ми бачимо після похмурої зими. І саме зараз хочеться такого яскравого забарвлення. Примула обов'язково повинна бути в вашому саду. Це просто неймовірне підняття настрою. Така краса.